цього року ми вирішили відзначити День Незалежності України такий спеціальний нестандартний спосіб. Це провести Дні України, це останній вікенд цього літа, у Національному парку Дехок-Валюве, де знаходиться відомий музей сучасного мистецтва Кролєр-Нолєр. Ми хочемо представити Україну, по суті, зі всіх сторін, тобто з її кращих сторін. Тобто показати наше мистецтво, показати нашу культуру. Буде дуже цікава музична програма, тобто у нас будуть, як і голландські колективи, які співають українською мовою з Утрехта, це хор імені Лисенка, це візантійський хор, також буде колектив «Червоні коралі», це наші українці, які співають наші українські пісні. А також буде у нас гості з України, це молода, дуже талановита співачка Вероніка Морська, вона є лауреат з одного з телевізійних конкурсів дитячих, це така родзинка нашої програми. Що важливо, також ми хочемо презентувати голландцям такий подарунок, який називається «Книга добра». Тобто це наші діти з Франківщини, вони спеціально приїдуть і привезуть цю книгу, вони з нею подорожують світом, вже її в багатьох містах презентували. Це було і в Ватикані, це було і в кількох столицях європейських, ну і зараз от дійшла черга до Нідерландів. У нас є основні партнери, це Львівська обласна державна адміністрація, яка разом з нами організовує це свято, це також добра можливість продемонструвати Львівщину, це спосіб промоції наших регіонів. Парк – це другий наш партнер в цьому заході. Він надає можливість, надає відповідні там, столи, стенди. І всіх бажаючих ми закликаємо, як взяти участь у підготовці цього свята, так і просто приїхати і провести з нами цю суботу і неділю.